Досвід провідних ветеринарних клінік світу – держав усіх континентів та 50 міст України. Чернігів підписав меморандум про співпрацю з представниками міжнародної організації «Чотири лапи», що на меценатських засадах допомагає тваринам. Проєкт передбачає місяць роботи команди волонтерів спільно з місцевим комунальним підприємством щодо стерилізації, вакцинації, а також ідентифікації безпритульних. Ми плануємо працювати на протязі ще трьох тижнів. І за результатами першого тижня вже 50 безпритульних тварин отримали якраз бірку і ветеринарний догляд. Для нас це важливий дуже напрям. І раніше ситуація з безхатніми тваринами в Чернігові взагалі була досить жахлива. Після того, як ми відкрили наше комунальне підприємство і побудували цей притулок, вона покращилася суттєво, але підтримка простих чернігівців, волонтерів, меценатів і таких громадських організацій, як ваша, їхня головна роль в цьому процесі, тому що ми не зможемо там з нашим об'ємом фінансування і скромними можливостями вирішити цю проблему детально, але ж це про гуманність, про людяність, тому будемо вдячні за продовження співпраці. Чернігів – одне з тих міст, що йде європейським шляхом у регулюванні чисельності чотирилапих безхатченків, тому готовий вчитися новітнім методикам та переймати ветеринарний досвід. ТОВ «Чотири лапи Україна» працює на теренах нашої держави вже понад 8 років і вперше у нашому місті. А це група із 7 людей з власною мобільною клінікою та автомобілем для відлову. Міжнародний досвід, да, тобто досвід от по всій Україні дівчат і хлопців, він дуже суттєво дає нам змогу. От ми вже за цей тиждень відловили декілька тварин, яких ми ловили декілька років. Подивилися, як працюють вони як ветеринарні лікарі. Те, що ми побачили, це є дуже класно, тобто це є знову ж таки новітні такі прогресивні і в використанні препаратів також, да? Тобто нам є чому повчитися. Каже, першу заявку громадські активісти подавали у 2016-му щодо створення ветеринарно-стерилізаційного центру. Однак через велику чергу до проєкту змогли потрапити лише зараз. На жаль, в нас є ще міста України, які вбивають безпритульних тварин. Причому беруть потім гроші з міського бюджету, і кожен рік в них велика кількість безпритульних тварин. Тобто така методика не є дієвою. Ми вважаємо, що масова стерилізація – це один з кроків подолання даної проблеми. Але дуже важливо – це відповідальне ставлення саме до власників, до своїх тварин, а також просвітницька робота. Варто зазначити, що для міста, як і для комунального підприємства, допомога організації є абсолютно безкоштовною.